спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Шево, завтра їдемо на село! Будемо свиней годувати! Не хочу! Вони мене покусають! Давнину на Оріану України нападали хозари. І була велика битва у степах. Роси й поляни розбили вщент нападників. А з цим хозарином що робити? Пощадіть, я працьовитий, знаю скотарську справу. Негоже переможених добивати. Візьмемо з собою в селище, хай жива. Хозарина вилікували. Він одружився на полянці. Громада збудувала їм хату. Селище подарувало худобу. І зажив він як звичайний полянин. Та не було в нього вдячності за зроблене йому добро. Та яка ти миланка? Будеш сарка. І позабирай ваших божків з моєї хати. Але... Ти чия жінка? Моя? Тому маєш мене слухати. Так. Всі образки ваших богів викинула з хати. І взагалі вчи хозарську мову. Мені набридли ваші кривляння. Добре. Що ж я зроблю проти чоловіка? Чим довше хозарин жив у полян, тим більше ненавидів усе українське. Якось у селище завітав бог Сварог. Подивитися, як живе його народ. Подумаєш, божок місцевий. Я йому покажу, що він ніхто. Я спитаю того Сварога, що є у накритому відрі. Звісно, що він не вгадає. Так я доведу, що він ніякий не бог, а так собі, якась путороча. Доброго здоров'я тобі, чоловіче. Як живеться між полян? І хто тебе доображає? То ти нібито бог Сварог? Так, це я. Міг би й ти привітатись у відповідь. Я не буду з українським холопом вітатися. А якщо ти бог, то скажи, що є у відрі? Там свиня. А, не відгадав, бо там вода. А ти сам подивись, побачиш, що я правий. Так це ж я, але що з моїм носом? Та я хр... Так на світі з'явилися свині. І свинство. О, відрос легендою про свиней. Ану, що там? А не я, а свиня. Людоньки, рятуйте. Мораль цієї легенди очевидна. Живеш на нашій землі? Поважай наш народ, інакше будеш як недобрий хозарин, рохкати в болоті. Будьте собою, але й поважайте народ, який вас прийняв. Бувайте!